Комунальне підприємство «Тернопільміськ теплокомуненерго» поки що постачає гарячу воду згідно із зобов'язаннями, які має перед споживачами. Але, як і в інших містах України, має значну заборгованість за природній газ. «Нафтогаз України», який надає паливо, має вимогу, аби підприємство могло споживати газ лише після проведення повного розрахунку за борги. У нас накопичилось біля 32 мільйонів боргу протермінового населення, біля 27 мільйонів боргу по цій різниці в тарифах, що я розповідаю, що нам ніколи останні 6 років вчасно не відшкодовували. І це приблизно плюс-мінус 5% дорівнює нашої заборгованості за газ. Частково до утворення такої суми причетні багаторічні неплатники, в яких накопичились кількатисячні борги перед «Тернопільміськтеплокомуненергом». Неплатники відключити від тепла підприємство не може, бо цим нанесе шкоду їх сусідам. А боржники розраховуватись не поспішають. Немає ніяких інструментів з тим, щоб споживача, який недобросовісний, в нас переважна кількість добросовісних споживачів, примусити покривати свої борги і платити. Тобто ми можемо використати єдине судове рішення, а надалі все це впирається в те, що споживачі або не мають майна, коштів, або воно не таким чином оформлено. І ці судові рішення регулярно не виконуються, тобто ми борги зібрати не можемо. Минулоріч у квітні змінився тариф на теплопостачання для «Тернопільміськтеплокомуненерго». Для населення ж тарифи підняли пізніше, у травні. Ускладнило ситуацію також суттєве зростання вартості електроенергії впродовж останнього року, адже тариф підприємства залишився незмінним. Раніше різницю у тарифах компенсовувала держава. Хоч в останні роки це відбувалось невчасно та не в повному обсязі, розповідає Андрій Чумак. Підприємство відповідно невчасно платило за газ. Це призводило до нарахування йому штрафних санкцій, які знову ж таки не було чим покривати. Зараз «Тернопільміськтеплокомуненерго» залишилось зі своїм боргом наодинці. До 1 квітня воно мало розрахуватися з «Нафтогазом». Ми ще не знаємо, чи нараховують штраф. У нас є попередження, що можуть нараховувати штраф. Ми це можемо побачити тільки в кінці місяця, коли почнемо документально питати, чи можна нам той газ було споживати, чи не можна. Ось. Ну, перспектива яка? Найгірша перспектива, що ми змушені будемо все ж таки припинити гаряче водопостачання на деякий термін. Багаторічну проблему неможливо вирішити за кілька місяців, запевняє Андрій Чумак. Тернопіль поки що одне з небагатьох міст, яке з 1 квітня не припинило споживати природній газ, аби забезпечити населення гарячою водою. Проте це питання часу. Борг перед «Нафтогазом» настільки значний, що навіть якщо впродовж літа тернополяни будуть без гарячої води, проблема не вирішиться. Для цього потрібно змінювати українське законодавство або реструктуризувати борг. Не вихід і позика через високу ставку Нацбанку. До кінця літа, поки розрахуються ще й бюджетні організації, підприємство може залишитись наполовину банкрутами. «Нафтогаз» наразі не має наміру укладати договір з підприємством про поступову оплату боргу. Покрити його через велику суму неможливо із місцевого бюджету.